Машина уже. Да вставай. Ой, я його завалив, але мене завалили. Завалив. Бігом, бігом, бігом. Та що бігом? Вони на пляжу, що де? Це та сама канітель десь. Піднімає, піднімає, піднімає його, наверное. Ні. Ні? Прибив ти? Де він? Увага! Їх двоє, хто його знає? Богдан, ховайся зразу десь. Ультраюком, поблизький оператор взива вспарче медичне. Мамче. Чи побачили зараза? Зразу так хреново видно, капець. Я її збив, а де він хер? Увага, увага, вога мій на касетова актив. О, тут що хуже є. Бля, ще один. Ай, блядь, увага, увага, і все, і срака, блядь. Всіх трьох? Не, буде ще. Богдан, не рвися, там якось акуратно. Ось на нас, на нас. На нас, на нас. Воно, стрілять. Це, мабуть, його третій їхній. Не спіши. Дінь броню, бляха. Заспіши, піднімай. Себе в дінь, спочатку. Погано, що вони теж без броні. Дякую. Не бойся, ми дівчинка чіть пізній. То рядовий обшор і хрячий. Броню надіваю і цього. І валимо. Перебігаємо броню. Без сторони постій, поки я полічу тут. Це на... Наш перецівовий. На пляжу це хренове місце. Видно все. Бронежилет еще ложить. Да. Так, пластина надо было. А я его с одной пластиной убил. Где бронежилет ты как? Ты уже забрал его? Я забрал. А, я забрал. Побегу. Куда это? Забрали, то погнали. Вив'язана між у скрині з броням в околіці. Освоєю він тяжко пожежу на цель. Він сподівається, що обладнання. Ну, блін, а в мене. Подожди, патрони ким. Крута амуніція тут! Ти Богдан, що вернемося чи ти де? Я подивився, чи все забрало. Так воно може забрати. Так, коротше, пішли десь у зданнях воно, так? Да? Чи де? Ну так, да, наверно. Що це таке блистить напроти? Просто вишку в нас мигає. Постійно у мене немає тут. Так що я. Так, куди ти там казав? Де приблизно? Це в цих домах я знаю, що вони шикові. Ну то воно скрізь, ну понятно, знаєш, стрибаємо сюди. Виконання контракту запевня готовки на спрент і улепшення. Шарим, дима. Убігаю. Добу ти десь кричиш? А, ну зверху. Блін, тут дуже обшорено. Такі валять, корист. Таке гехо. Ну давайте бістренько обшоримося та підемо ті дома до китойців сюди. Підіть сюди, ось що сталося. Вам бачу, що не помню. Це капець. Що що? Як воно закумарило, блядь.
Ти де? Ой, не йди, бляха. Наверху. Викинуло те? Щось, ну щось побачимо. Не двигайтесь, попустило. Я думав, що викине. Біжи до нас, біжи сюди. Не лозьте то. Що ні, боти. Так, боти з пулеметами. Вруг є з громадів значних щів на тим терені. Пішли до Маоці, до Повшорем і підемо туди, до китайців. Та не до китайців там, не там воно взагалі-то, а... Мені кажеться, в цитаделях. Оця херня десь я замічав. Де вона тут? Помните десь? Ультра-1, надсюнгаємо вороги посівки. Я сюди заліз, наверное, в цитадель, ідіть сюди. Це дуже рушня активність ворога. Тут драбина, тільки знизу, помните, я тому залазив? Ось підвал? Ось сюди, так, сюди. Голова моя. І я буду з катателі. Де голова моя, ось, бачите? Ось сюди. Треба. Це ж ми... Та злазь, нахер. Заглючило чи що? Так, це... Це катель. Вроді, не. Чи ні? Так, ми робимо. Увага, в вашому стороні лечить мій повітря. Дуже відкрито. Тут вже... Причо що? Тут вже хтось знайшов. А? Тут вже хтось щось знайшов. А ти з Богдан з якої? З цієї сторони? Там. А, ти з цього. Це цитадель пуста? Ну таке. Уже все шори, бо відкиті ці. Тут цитадель, що трусане. Це? Блін, для кого? Вука, там вука десь, вообще десь. Я тут, тут ще не все вони просто обчистили, то я й дивлюсь. Я знайшов броніка. Ой, то вже три розум держуться. Тут на дві пласти. А, у вас на три ж пластини броні, я думаю. А ти був наверху в цій цитаделі, Богдан? Аж там. Аж на самому верху. Я не пойму про яку. А ти що не сюди, чи ти той через драбину опускався? Там, де помниш, корона. О, великий рюкзак. Ніфін ти собі. А зараз понабирати тих документ, бумаги. Ультра-1, здепонування каси Дальній в тайній крипті приспіши один нове броні. Бестріше, время йде. Де ж там одна цитадель, кажу? Рушний вона. Отбути. Злазь. Все. Я продам тут щось, все. Де? Я долечу, чи там? Ви туди в те здання йдете? Ну, ти вже де? Я на цитаделі. А ви мене звучите, що? В підвалі? Та побігли сюди. Біжіть, я зараз. Я бачу. Що там йти? Я бачу, де ви там. Думаю, ти далеко. Ви ти йдеш. Блять, я що в мене. Ультра-1, активність противника.
секторе. Все, началось ночь. Це, наверное, уже веки, не? Ой. Давай ты тоже дергай, может, не веки? Не, ты завис, а я все дергаю. Кожу. Это хорошо, что... Картинка зависла. Але ви мене чуєте? Так, кидаю, мені... кидаю, подожди, кидаю цього. Ящика з бронею, бо мене не вибрали. Все, викинуло. Ой, блін. Ой, мене дюрнуло гарно. Тебе викинуло, ти десь побіг і стій вже. Ти ж в стіну уперся. Ти, може, попробуй, ти геть виходив повністю? Да, не, не поможе це серверу. Це таке і в нас щось може бути. Я про то... Може його не обновило, так як положено. Блін, що взяти? Так, ну давай я М1, М4 візьму. Так, я тільки відлучуюся. Ну ладно, нахрен. Ну все, пішли. Бігли в магазин. Чи куди там? Та все це та далі провірити. А всі магазин тобі. О, є. Там хтось вже стріляє. Там іменно хтось кинув гранату тільки. За цей цитаделі хтось кинув гранату. Взрив. Або хтось зверху здає. Був взрив. А, це ящик, наверное, зірвався тут. Понял? Наверное, чекай. З броню. Так, куди ж де я септик закин? А, вже? Тут не все равно М4 кинули. М4 тільки не прокручує. Ні хрена нема. Блін, де ж ти коти і собаки? Ти внизу? Так. Ти тут все? Та там нема ні хрена. Ну вони здоровенні, такими б їх замітили. Ну, да, так, воно на всю картинку показує. Ну, побігли, виходь, виходь. Побігли ось сюди, то всі дома гляну. Я тільки не знаю, є чи смисл нам... Дома обстворені вже. Хе, я знаю. Хтось стріляв. Обстворене. Блін, де ж вони? Та херня. В домах тільки де? В яких, е? Якщо його не забрали вже. Ще один дом, да, остався? Да, один. Ага, це щось не той дом. Подожди, там воно... Ні, це контрол. А. Залужить. Посередничаш, залужить. Операторы приняли скшини с бронем. Ведите их положение на своей мапе тактичной. А вот это не будет дом. А, не знаю, не моя. Це як я включив БПЛУ? Наче людей не видно, так? Да? Ні, чорні сьотки, так же. А люди червоні, так, да, повністю? Червоні, всередині дуже червоні. О, кота знайшов. Де? Ось в цьому домі. А ну, де ти? А я ж там був. Чи ні? Та, а ти, ні. Це останнє, ти не дійшов ще. Я не дійшов. Ну, кота, але ж треше собаку, сука. Правильно, це ж кіт? Та його ще й по одному мене заносить. Кота. За 300 доларів. А далі ще один. Не знаю, не бачу.
Ну, в сумці, от такі сумки дроб'яні, типу, рюкзак. А ну ще, а, то заправка. У сумці лежав, не так? Ні, в сумці. У дроб'яні сумці. Так, що це тут? Там вони можуть скрізь лежати, в холодильниках. Ще одна сумка. Нема ні хрена. Так, все. Ще ми де не були, ще сюди. А, це заправка. Не знаю. Хоч це евакуювати, а то... Це, бо нас вже двоє. Осторожні, зрива щільний в'язок. А де евакуація? Ого, аж носи на цій стороні. Означам пункт евакуаційний. Це нам як його бігти краще? Та краще з цієї сторони бігти. Ультра 1 безпечно, можливо, і вразу до бази. Обходить, не треба. Йдем заправку ще чекнем. Чи тут немає ящиків? Не знаю. Я откуда знаю, що там. І та? Та воно може бути скрізь, не обов'язково, що воно там. Тут відкрите все. Нема? Ні. Полетіли? На вишку? Да. Ну, полетіли, якщо не зіб'ють на воду. А все-таки... А будемо так коло моря, поняв, летіть? Проз море. Щоб м'якше падати було в воду. Щось ти... Все, вище не можна? Ні. Ультра 1 загрожує знищити вашу позицію. Нам все. Бот стоїть знизу, да? Ох, у мене зависло було його. Капець. Трастелі мене! Блін, прямо ж картинка стала. Ще радіація тут, ну ладно. Обійдемо радіацію. Ультра 1, увага, високе загроження в секторі. Бачте, готові до вас. Домики закриті. Блін, тут, звісно, так... Наче наведу все і цитаделі одні, капець. Ти ж уже запустив. Чи це ту дальню запустили? Ту дальню. Давай якось... Люб. Гранат в ноги! Ой, гранати це... Тут цитаделі одна на одній, ти бачиш? Знаєш, що робити? А, що... Ти запускай, а я буду відкривати цитаделі. А ні, в мене немає, в мене нема пропуску, я викинув. Вдруг люди будуть бігти, то хай б'ються з ними. Опа. Люди? Хтось проситься. А де проситься? 150 метрів, це... А, це на ті, значить. 150 метрів. Сказання є зараз ближай. Будемо мати мало часу. Так, далі рід. Можеш... До нас йотчик біжить. Їде. А, ні, це на ту, на ту. Блін, вона рядом. Та на їх боню ці цитаделі. Треба лити відсюди. Тут і ноцтері, зближайтеся до стрепі рондування. Забиту довозця. Скаження обіймує цей сектор. Лепій, удайтеся до пункту евакуації. Та давай лити, варнягай, більше, чим... Полиш її, чув, полиш. Якщо евакуїруємось, полиш на склад її. Собаку чи що там? Кота. Діно серед века в пункті евакуації. Поспєште ще! Діно серед до добутства. Дене і персонел задих. Операторі вислали до вас лічені зброю. Хорошо, що вони хоч сюди не перебігли. Бо вони знають, що їм буде хана.
Діотця якось біст... А, це флустри маленькі. Маленький острів іде і вже пустий коло носа.